Я лікар-кардіолог, кандидат медичних наук Писаревська Кіра Олександрівна. Приймаю участь у освітньому проєкті фармацевтичної компанії «Дарниця». Дбаємо про ваші серця. В рамках даного проєкту я хочу розповісти про лікування високого артеріального тиску. Якщо вам встановили діагноз артеріальна гіпертензія чи інша назва гіпертонічна хвороба, пам'ятайте, будь ласка, що дане захворювання хронічне, постійне, а отже вимагає щоденної, постійної, пожиттєвої терапії. І дуже важливо знати основні правила прийому препаратів для контролю артеріального тиску. Всі препарати для контролю артеріального тиску поділяються на дві великі групи. Перш за все, це препарати швидкої допомоги, які допомагають швидко знизити рівень артеріального тиску. І друга група препаратів – це препарати для планового прийому, які допомагають стабілізувати, нормалізувати рівень артеріального тиску. Препарати для швидкої допомоги ви всі дуже добре знаєте. Один із самих яскравих представників – це препарат Каптоприл. Дані препарати починають діяти вже через 30-40 хвилин після прийому і швидко знижують рівень артеріального тиску. Але вже через 5-6 годин даного препарату в крові немає і рівень артеріального тиску знову може підвищитися. Дані препарати ми використовуємо, коли є різкий стрибок артеріального тиску, що супроводжується поганим самопочуттям. Але для контролю артеріального тиску, для постійної пожиттєвої терапії дані препарати зовсім не підходять. Для цього необхідно підібрати препарат для постійного планового прийому. Чи вони відрізняються? Дані препарати починають діяти через декілька годин після прийому препарату. Але їх дія триває протягом 24 годин. Протягом 24 годин вони нормалізують роботу судин, розширюють їх, заспокоюють роботу серця та знижують рівень артеріального тиску. Тому разом з вашим лікарем-кардіологом, сімейним лікарем, ви маєте підібрати саме препарат для планового постійного прийому. Ідеально, якщо це буде препарат, який ви приймаєте один раз на добу, одну пігулку. Всередині даної пігулки може бути декілька діючих речовин для того, щоб ця терапія була сильною та ефективною і утримувала рівень артеріального тиску протягом 24 годин. Дані препарати не викликають звикання, не мають значних побічних ефектів. Навіть якщо побічні ефекти виникають, вони легко коригуються, призначаючи іншу групу препаратів. І це дуже легко зробити. Головне – бажання і знання. Бережіть ваше серце, будьте здорові!